Я очень рада. Я верю в каждого из вас. Верю, что мы победим. Джулія Саніна зробила свій непростий вибір. Трійку сформовано. І вже за тиждень єдина дівчина у журі поведе до перемоги у сьомому X-Factor'і цю різнобарвну команду. Скромна житомирянка Даша Соколовська, син священника Павло Пігура та бунтарі з гурту Детач. Юлія, вас поздравляю. Класна фішка. Я нереальний джокер.